Сьогодні вас вітає супермаркет «Насіння». Ми знаходимося з вами в теплицях компанії «Рідсван». Сьогодні 20 липня 2016 року. Перед нами відома «Шахті». Це новинка компанії «Рідсван». Огірок партенокарпічний. Рослина потужна. Як бачите, зав'язування з плодів гарна. Плодоношення увесь період вегетації. Насіння вже є в продажу, так що звертайтесь до супермаркету «Насіння», де ви зможете приобрести насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет «Семян». Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.